Кіноманом Дніпра оголошує загальний збір на лівому березі. «Правда кіно» після перерви на рік відчинила свої двері для глядачів. Нові у кінотеатрі не тільки двері, з'явився ігровий майданчик для малечі, велика фуд-зона і безліч саме кіношних принад. Тепер мешканці Лівобережжя можуть не скаржитися, що вони обділені кіномистецтвом, а навпаки – пишатися. Тепер до них будуть їздити зіркові гості, великі фестивалі та сусіди з правого берегу. Цю радісну мить із кіноманами розділив і наш джедай Фауст. Зараз ми знаходимося в епіцентрі справжнього вибуху. Хоча подія доволі звичайна – відкриття кінотеатру. Проте вона сповнена радістю та шаленого драйву. А все тому, що тут зібралися справжні кіномани. І ми серед них. Відбулося це 7 червня на далекому-далекому лівому березі. До того оновлений кінотеатр майже місяць працював у тестовому режимі, протягом якого навіть встиг прийняти дитячий кінофестиваль. Тепер відкриття офіційне, воно гучне і веселе. Стіни кінотеатру аж прогнулися від натовпу глядачів. Його залами крокують справжні супергерої. У повітрі аромат попкорну. А біля входу гостей, як зірок, зустрічають червоною доріжкою, танцювальним шоу та оркестром. Він грає саундтреки з відомих стрічок. Вокалісти виконують кінохіти різних часів. Глядачі несамовито їм аплодують, а деякі навіть пускаються у танок. Цей проєкт, як вам сказати, м'якіше, злегка кастрований. У нас є концерт повністю відданий кіно, а ми з нього взяли окремі номери і сьогодні видали. So full of spice. I am the dance of the breed, the caparillas with Carrera. Усі присутні про цей захід загалом відгукуються приблизно ось так. Клас! Проте ми все ж таки вирішили почути мотивацію кожного кінолюба. Мені дуже подобається. Тут восхитительний оркестр і певиця, просто чудо. Я дуже довольна, що попала. От, якщо ще намірений вовнутрі прийти, от, з цвітами і все таке. Ну, більше нічого сказати. Правда, кіно дуже люблю. Із-за того, що дуже багато фестивального кіно, артхаусного кіно. У них прекрасний директор по розвитку. Вона дуже старається і завжди, ну, самое лучшее кино в городе, это только здесь, нигде больше. Браво, просто браво. Уже очень давно хотела, чтобы кинотеатр открылся. Не хватало здесь на левом берегу. Кінотеатр дуже хороший, ждали відкриття. Дуже полюбляю кіно. Цей кінотеатр мені дуже подобається, тому що він найвеликий, здається, у Дніпропетровську. Тут можна як поїсти, так і відпочити дуже гарно. Тому дуже раді, що він нарешті відкрився. У цьому кінотеатрі я вперше, тому я очікую, що мені тут дуже сподобається, та я прийду сюди ще раз. Ми сьогодні сюди будемо говорити, прийшли, нічого не помінялось. Вот. Не поменялось в каком плане? Чисто психологически, морально, все веселы. Очень рада, что открылся этот кинотеатр на левом берегу. Он не похож на остальные, он имеет свою изюминку. И хотелось бы, чтобы эта изюминка оставалась всегда за правдой кино. Я считаю, что данный кинотеатр, открытие данного кинотеатра – это одно из главных событий в нашем городе. Кинотеатр достоин для того, чтобы посещать его. Очень удобное расположение и один из лучших залов у нас в городе. Поэтому нужно приходить сюда с детьми, с родственниками, с друзьями. Оновлений не просто красне слівце, а справжній факт. Нове керівництво кінотеатру має намір здивувати своїх глядачів, тож озброїлося кількома технічними сюрпризами. Один із таких є 3D-звук, який переміщується залом. Ця технологія називається Dolby Atmos, і «Правда кіно» є 6-м кінотеатром в Україні та єдиним у Дніпрі, що має таку систему. Тепер глядачі можуть відчувати події так, ніби вони відбуваються довкола, а не на екрані. With Dolby Atmos, audio can precisely move in any direction within this theater. Whether the sound sweeps from the back to all the way in front, arcs overhead, or moves anywhere in between. Today, you will feel every dimension,
has sound. Dolby Atmos. Хорошо. Окрім якісного звучання, нововведення торкнулося і візуальної складової. Комплексний підхід задля комфортного перегляду. Новий екран. Парящий екран. Кстати, ви не бачили, як він літає? Слава Богу, що не бачили, він не повинен цього робити. Вот. Парящий – це технологія кріплення цього екрану, яка дозволяє зробити його ще більше. Тобто, ну, він тут существенно увеличився по сравнению з тим, що був раніше. Более того, у этого экрана наибольший на сегодняшний день показатель светоотражения. Я понимаю, что вам это абсолютно ничего не говорит, но это то, что делает картинку сочной. Яскрава презентація, шалене святкування та щасливі відвідувачі. Все це дуже переконливо, але разом із тим ще більш інтригує. Аби зрозуміти, з чим зіткнулися, ми вирішили відчути на собі всю дужість оновлень під час першого сеансу з моменту ревідкриття. Ну, Dolby Atmos, тримайся. Дев'ятка. Поруч.